У Тернополі провели четвертий турнір із футзалу пам'яті відомого в минулому футболіста, тренера та арбітра Юрія Науменка. Цьогоріч у змаганні взяли участь 24 команди із Тернополя та області, які визначали переможця протягом трьох днів із 8 до 10 березня. Зрештою, найкращим став вікінг-ентузіаст, який у фіналі здолав команду «Удар» із рахунком 4-0. В грі за третє місце сильнішою стала команда «Ветеран», яка з рахунком 2-1 перемогла «Темп». Ми є учасниками цього турніру вже протягом трьох років. І ми цього року, в принципі, трошки підсилили склад. Ми грали одним складом, а зараз підсилили трошки з хлопцями з Ланівецького району. І там, ну, організували таку добротну команду, яка дала трошки нам жереб, був сприяв нам жереб. Ну, в загальному ми йшли до цієї перемоги три роки. Цього року змагання пам'яті Юрія Науменка одержали новий статус. Відтепер це відкритий міський турнір з міні-футболу, який відбуватиметься під патронатом міського голови. Також ці змагання офіційно входять до плану заходів обласної федерації футболу. Щороку охочих зіграти на цьому турнірі стає все більше. Вийшло так, що команд виявилося набагато більше, ніж ми просто фізично могли вмістити в оренду залу, який ми займаємо тут і де граємо. Власне, якби ми не ставили обмеження по часу, було б близько, я думаю, 40 команд можна було б назбирати. Власне, дуже тішить така перспектива цього турніру. Подобається, що кожного року беруть ті самі команди, щороку беруть і команди новачки турніру. Ну, власне, Вікінг, переможець, він дійсно послідовно йшов до цієї перемоги і досить заслужена перемога. Я хотів би в першу чергу подякувати організаторам, сестрам чи донькам Юри, покійного Юри Науменка, Олені та Наталі, за те, що вони його організовують, за те, що вкладають серце і душу в пам'ять про батька, проводять цей турнір. Бачите, сьогодні вже було 24, а можливо і більше команд можна було. Я думаю, що все буде робити для того, щоб наступний турнір приймало участь якомога більше команд. Зробимо так, щоб і часу вистачило, і залів вистачило. Я радий, що кількість команд збільшується. Сподіваюся, що наступного року долучимось спільно з співорганізаторами і зробимо цей турнір, можливо, в двох спортивних залах, чи якось зробимо трошки змінений формат, щоб долучити дійсно всі команди, які мали бажання взяти участь у ньому.